знакомий голос. Да? Ну, хорошо, давайте запитаємо по області. Ми живемо в Хмельницькій області. Тобто, от ви в списанні говорите, що ми це зробили для того, щоб люди менше гуляли. Ну, виходить, давайте не будемо ходити на роботу, тому що ми, коли йдемо 8 годин на роботу, ми також їдемо міським транспортом, ми ходимо в супермаркет. І сьогоднішній день оці обмеження, які хочуть зробити вихідного дня, говорять про те, що в п'ятницю всі люди йдуть в магазини, купляють собі на 2-3 дня продукти, а ще планують, ага, якщо хтось прийде в гості, значить ми будемо збиратися маленькими кубками і всі будуть сидіти вдома. Тобто, ну, абсурдність ситуації. Вмісто того, у нас є театр, у нас є кінотеатр. От, наприклад, театр має 800 місць. Чому не можна 50% театру відкрити? От на сьогоднішній день у нас пустує одне місто, у нас пустує філармонія. Посадіть людей через один ряд, дайте їм також працювати. В кінотеатрі ввели, що можна піти 50% заповненості залу. Люди ходять в кіно. Ми пару років назад ще не мали кінотеатр. Ми дочікувалися цих кіно на якихось через інтернет-ресурси. На сьогоднішній день ми маємо шикарний кінотеатр, і ми не можемо туди сходити. При тому, що ми маємо можливість сидіти там через ряд, через два. Чому в самоліті збільшили ціну на білет, але все рівно літають? Тобто вони також літають і хворі, і здорові, там немає ограничень. Ну, з вами абсолютно погоджуюсь. Ви розумієте, що тут аналогічно може бути запитання, а чому перевезення пасажирів в межах міста, кількості місць для сидіння? Да? Чому тут є також проблема з транспортним перевезенням? Чому? От люди ж поряд сидять, правильно, а чому не можна ще взяти один-два, які пустити? Я розумію, що є певна частина людей і бізнес, і він абсолютно справедливий, що ми повинні забезпечити більш-менш нормальні умови на праці. Є тут інша сторона людей, які Давайте ми однозначно, ми вас почули, ми розуміємо, що бізнес проти карантину людини вихідного дня. Ми беремо зараз це звернення, ми його розглянемо, ми звернемось до Кабінету міністрів, відповідно, з проханням, щоб вони все ж таки переглянули це. Давайте станемо першим містом, першою областю, яка скаже ні пандемії, ні закриттю. Ні... Тобто ми можемо взяти на себе відповідальність і показати, що так, дійсно, люди хворіють. Ну, медицина нас підтримує, вона лікує, а ми працюємо далі. Тобто, якщо потрібно, кожний заклад може внести якусь лепту в медицину. Ну, не потрібно її закривати. Тобто, виходить, що ви йдете, вроді би, нам на уступки, але ви нас ограничуєте по часу. От я говорила, чому заклад має себе ограничити в часі. Електрику не зменшується, охорона не зменшується, зарплата не зменшується, тому що нема вже куди його це все зменшити. Оренда взагалі не впливає, скільки ми днів працюємо, скільки ми годин працюємо, ліцензія те саме. Тобто в будь-якому випадку давайте станемо місто, яке скаже ні, ми будемо працювати без обмежень, ми проти карантину вихідного дня і покажемо, що захворюваність проходить. А чому в нас збільшилась захворюваність? Тому що в нас немає достатнього тестування. Чому за кордоном людей тестують безкоштовно і лікують вже від, в залежності від їхньої хвороби? Сьогоднішній день нас, оказується, в лікарнях почали розбирати. Сьогодні ми лікуємо, бо цей краще вилічиться чи там швидше вилічиться. Тобто, виходить, одного ми відключаємо від кисню, а другого підключаємо. Ну, це абсурд. То воно буде скоро до цього, тому що людина з апендицитом не може вилічити, а це апендицит, який треба вирізати в секунді, і з ним не можна, це не хронічна хвороба. Так, передаємо звернення вам. Спеціально Facebook кондиціон, щоб зробити собі цьому бізнесу. Ви собі бізнес робите, а не Ми проти обмеження по часу і ми проти обмеження по кількості.
4 дні вони відпочивають. Як там вижити? Як бути? Виходить, замуж чи женитися, одружуватися в суботу, неділю не можна. Давайте почнемо все робити з понеділка. У нас і так, слава Богу, не з нашим щастям, і так все починається в нашій країні з понеділка. Так, тому що не можна не женитися. Люди для цього зустрічаються, не хочуть одружитися, а не хочуть провести собі. Ми 5 днів сидимо на карантині, тільки два дня. Є контактні особи, також температурі на людину, і санаторії кожні 2 години, всі готують перчаток і масок. І вже в нас більше заражені, ніж тих самих магазинах, епіцентрах, в Азіях. Це просто несправедливо. Як це так? У нас зато сити на турні, а всім остальним можна. Це ганьба таким правлінцям. Потрібно дбати за своїх платників податків, за всіх, а не тільки за особливих галочками. Скажіть, будьте ласкаві, а чи є в намір працівників ОДА відмовитися від зарплати на час карантинних обмежень? Ну, щоб бути на рівні з підприємцями, може, вони і зрозуміють. Може, абсурдне питання, але я так розумію, що вчасно отримують зарплату ці люди. І для них це, ну, щось написали там на папірці, там. А воно або не діє, або не йде на користь людям. Давайте так, будьте солідарні. Та ми не про політику говоримо, вибачте. Я от... Да, щоб зрозуміти людей, бо тебе приділяє свідомість. Просто ви передайте наш намір. Ми хочемо працювати. Ми хочемо працювати без обмежень. Не може бути обмежень. Сьогодні нас обмеження, да, обмеження є в тому, що дитина йде в садок, друга дитина йде в школу, а мама не може працювати. То яким чином ми будемо жити далі? Сьогодні у нас стільки, а в суботу нас може бути по много більше. Просто ви передайте, ми почали, ми є, от ми засвітилися, це перші ресторатори вийшли на площу. І ми не зупинимося, в нас дуже багато. А в нас ще є гості, а в нас ще є постачальники, а в нас ще є постачальники послуг. Це дуже багато людей. Організація з нами також дружить. Таксі ще ми підкличемо. Тобто в нас є багато. І будь ласка, не просто пішіть, а скажіть, що ми категорично проти. Наші жителі Хмельницької області проти. Тому що проблема не тільки в місті Хмельницької. Дякую, подивився, дякую всім, хто приходив. Вже знявся? Так, щось скажеш? Ну, я можу сказати одне, що ніякої пандемії не існує. Пандемія фейкова для того, щоб створити рабство по всьому світу. Ті, хто не носить масок, ті не боліють або боліють в легенькій формі. А хто носить, слухаючи цих виродків, то ті обов'язково боліють або боліють в важкій формі. А в лікарні, то обов'язково вони не вміють, навіть не знають, що це таке. Вони не лікують, а калічать людей. Ні губернатор не вийшов, ні заступник. Послали пані якась, яка відповідає за щось там в обласній адміністрації. Для того, щоб так відбути. Так. Я не відповідаю взагалі ні за що. Загальні фрази. А